В ефірі новини понеділка, 14 лютого. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про таке. Додатковий кисень. До 1 квітня у міській лікарні встановлять нову кисневу станцію контейнерного типу. Читати більше. У світі відзначають Міжнародний день дарування книг. Хмельницький теж долучається. З басейну під вінець. Кохання надихнуло хмельничанина на оригінальне і романтичне освідчення. Нову кисневу станцію планують встановити у Хмельницькій міській лікарні до 1 квітня. Вона додатково зможе забезпечити киснем 50 ліжок. Вартість нового обладнання, придбаного за кошти державної субвенції, понад 8 мільйонів гривень. Киснева станція у міській лікарні – одна із найпотужніших, які мають встановити в ковідних закладах області. Подробиці розповість Ірина Аріон. Більше як на 100% забезпечити потребу в кисні у Хмельницькій міській лікарні допоможе нова станція контейнерного типу. Обладнання закупили централізовано за кошти державної субвенції для 15 опорних медичних закладів області. Киснева станція у міській лікарні – одна з найпотужніших. Потужність 900 літрів на хвилину, що дозволить забезпечити повноцінно 50 кисневих точок. Ми беремо з навколишнього середовища, концентруємо повітря, концентруємо кисень до 95% концентрації. Це стандартна концентрація в такому обладнанні потужному. Система, яка буде створювати кисень, автономно працювати, використовуючи лише електроенергію. На території закладу діє кисневий кріоциліндр об'ємом 3 тонни, який за потреби поповнюють з підприємства «Львівкисень». Нині в закладі з коронавірусом перебувають на лікуванні 110 пацієнтів, 8 з них – в реанімації. Кожний пацієнт, який потрапляє в нас, практично киснево залежний кожен. Ця хвиля омікрону, тобі ж дещо легша, дещо менш киснево затратна і дещо легша для самих пацієнтів. По кисню абсолютно забезпеченість нас 100% наразі. Проблем з постачанням кисню у нас також наразі немає. Вартість нової кисневої станції – понад 8 мільйонів гривень. Наразі у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації визначають підрядника монтажних робіт. Встановлять обладнання поруч із наявною станцією. Вона забезпечує повною потужністю 268 точок кисневих з повною подачею кисню до наших пацієнтів. Тому це основний кріоциліндр, як кажуть, основне джерело, а це буде додаткове джерело, яке дозволить забезпечити 100%, навіть більше відсотків пацієнтів по кисневим точкам в всьому лікувальному закладі. Запрацює нова киснева станція у міській лікарні з 1 квітня. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини міста. Сьогодні відзначають Європейський день допомоги хворим на епілепсію. Провокують її фізичні травми або ураження центральної нервової системи. Лікарі кажуть, дітей епілепсія вражає частіше. На обліку у міській дитячій лікарні перебувають 78 пацієнтів з таким діагнозом. Нападам епілепсії можливо запобігти. Для цього достатньо приймати ліки та дотримуватись порад медиків. Збуджувати можуть позитивні, негативні емоції, якщо це є вже епілепсія як діагноз, тут треба спокій мати. В пацієнтів також газовані напої, це пепсі-кола, кока-кола, всі енергетичні напої, також шоколад збуджує. Сувати пальці до рота і тримати дитину або людину, в якої стався напад, це міф, це вже не потрібно робити. Тут потрібно забезпечити максимальний комфорт для того, щоб дитина не вдарилась, і людина також головною головою, або якийсь обгострий кут, або там на підлогу, щоб не було потім механічної травми. Це треба підкласти щось під голову, або рушник, або подушку, і просто покласти дитину на бік і залишити в спокої. Судовний напад все одно прийде. У Хмельницькому цього літа вперше планують організувати роботу національно-патріотичного табору. Діятиме він з 6 по 24 червня на базі Хмельницького НВК номер 4. Табір денного перебування зможуть відвідувати майже 1,5 сотні школярів.
Набір у нас розрахований на учнів 5-9 класів. Він планується на базі навчального комплексу номер 4 міста Хмельницького, це по вулиці Перемоги, з 9 години до 16 години. В цей час на заплановані різні тематичні заходи, навіть будуть такі певні тематичні дні з залученням різних там військових наших частин, які розташовані в місті Хмельницькому, а також ми залучаємо прикордонну академію. Так будемо запрошувати працівників поліції ще для проведення різних цікавих заходів, різні майстер-класи будуть зустрічі з цікавими та відомими хмельничанами. Також хочемо провести такі тематичні заходи стосовно лідерства, активності, тобто, щоб дозвілля було різноманітним і цікавим, але перш за все, щоб ми за цей час змогли направити і виховати наших юних хмельничан в такому патріотичному дусі. Український художній фільм «Носоріг» показали у Хмельницькому. На допрем'єрний показ приїхали автори стрічки на чолі з режисером Олегом Сенцовим. «Носоріг» розповідає про кримінальну історію 90-х. Фільм побачив світ 9 вересня 2021 року під час Венеційського кінофестивалю. А в кінотеатрах Хмельницького його можна буде переглянути з 17 лютого. Деталі у сюжеті Аліни Косаревої. Жорстоку та безкарну – таку історію кримінального українського світу 90-х змальовує стрічка режисера Олега Сенцова «Носоріг». Її до Хмельницького привіз автор 11 лютого. Фільм в двох словах – кримінальна драма. Але це не просто стрілялки, це тому що саме там історія про кримінальність мені не цікава. Мені цікава людина, яка там живе і щось вона там робить, тому що в наших завжди, в світових фільмах показують цих бадюганів дуже плоско, це якісь такі дуболомні бики, торпеди, як нічого за ними нема. У них є діти, у них є жони, є матері, є якісь відчуття, і щось вони роблять, а між цим ще, можливо, бувають людей. Бандит на прізвисько Носоріг у лищатах криміналу 90-х починає свій кривавий шлях, що приводить його зовсім не туди, куди він очікував. З дитинства він ріс із чітким переконанням, що здобути авторитет можна лише силою та безжальністю. Головний для мене був комплімент після того, як були перші покази цього фільму на фестивалях, в тому числі через українську публіку, вони казали, о, це зовсім не схоже на брат, зовсім не схоже на бригаду, це зовсім інше кіно. І це був головний для мене комплімент, тому що ми дійсно зробили фільм, який не схожий на будь-що, що було до цього. Перед прокатом в Україні фільм встиг побувати на світових кінофестивалях та здобути перемогу у різних номінаціях. «Носорога» побачили на Венеційському, Варшавському, Стокгольмському та Міжнародному фестивалі артхаусного кіно у Батумі. А ще це перший український художній фільм, права на показ якого придбала стримінг-платформа Netflix. Якщо там порівнювати з французьким кіно або навіть з німецьким кіно, українське кіно виглядає таким більш екзотичним. І скажімо, наші сусіди, румуни, в них є румунське кіно, такий великий феномен фестивальному кіно. Вони кожен великий фестиваль бере румунське кіно. Ось Україна починає потрошечку наближатися там до румунської цієї хвилі за своєю потужністю. Варта уваги і постать самого режисера. 2014 року співробітники російських окупаційних силових структур затримали громадського активіста Олега Сенцова в Сімферополі та звинуватили у підготовці терористичного акту. У політичному ув'язненні Олег Сенцов провів понад 5 років. Ми планували прийти на цю прем'єру, ми знаємо, слідкуємо за творчістю Олега Сенцова і, звичайно, нам цікаво подивитися на його прем'єру цього фільму, звичайно, нам дуже цікаво і приємно. Я не дивлюсь трейлери, щоб було цікавіше фільм, бо буває, що в трейлерах розкривається весь фільм і тоді втрачається вся цікавість. Трейлер дивився, надихнула персона самого режисера, тобто багато чого про нього чув, хотілося б його підтримати переглядом цього фільму. На створення стрічки було витрачено понад 1,5 мільйона євро та 10 років, адже робота почалась ще до незаконного арешту Сенцова і була перервана через ув'язнення митця. Побачити фільм «Носоріг» у прокаті хмельничани зможуть із 17 лютого. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день дарування книг. Його започаткували в США, щоб обмінюватися літературою і таким чином популяризувати читання. З нагоди свята до Хмельницької центральної публічної бібліотеки містяни принесли майже 2 десятки видань. Які це книжки? Дивіться далі у сюжеті.
Хмельничанка Катерина Нікітюк перенесла літературу для підлітків до Центральної публічної бібліотеки. Із соцмереж дівчина дізналася, що сьогодні, 14 лютого, Всесвітній день дарування книг, тож захотіла його відзначити. Принесла свої улюблені книги, які я вже сама прочитала. Прочитали мої братики та сестрички. Одна з них – моя улюблена книжка «Тореадори з Васюківки». Книга – це досить хороший подарунок, оскільки вона дарує емоції, дарує пригоди, дарує розвиток. Власне, дуже корисно подарувати бібліотеці, тому що в бібліотеці цією книгою скористаються багато людей, її прочитають і будуть мати своє якесь власне враження. За останній тиждень до книгозбірні хмельничани принесли близько 20 видань. Це і дитячі книги, і література для дорослих. Наші місцеві письменники, місцеві літератори теж постійно дарують нам книги. Ось, наприклад, Марія Дем'янюк нещодавно подарувала таку цікаву свою новеньку книжечку «Джерельце доброти». Чогось непотрібного не дарують. Дарують, власне, різні і фентезі, і такі жіночі романи, і навіть енциклопедичні такі видання трапляються. Тому, ну, для того, щоб не пилилося, напевно, вдома вже прочитана книга, то краще принести в бібліотеку, вона принесе більше користі. День книгодарування у 2012 році започаткувала блогерка із США Еммі Бродмур. Тоді, 14 лютого, на День усіх закоханих, традицію жінка запровадила у своїй родині. Згодом цього дня книги одне одному почали дарувати по всьому світу. Світлана Сінькова розповідає, така акція у бібліотеках не одноденна, а постійна. Тож будь-хто впродовж року може принести книгу і передати її книгозбірні. Наприклад, за 2021 рік читачі подарували своїм бібліотекам майже 4 тисячі примірників книг. А вже в цьому році, вже за 22 рік, за перший місяць 22 року, ми вже маємо подарованих 150 примірників. Це усі бібліотеки міської громади. А ще у Центральній публічній бібліотеці є жива поличка. Тут можна залишити прочитану книгу, аби й інші з нею познайомилися. Видань тут вже нараховується більше сотні. Карина Нестер, Валерій Телеховський. Новини міста. Кохання надихає і спонукає до неймовірних вчинків. Це довів хмельничанин Богдан. Напередодні Дня закоханих він освідчився своїй дівчині у басейні, на очах у відвідувачів. Для неї це стало справжнім сюрпризом. Як все відбувалося, бачила наша знімальна група. У басейні СКЦ «Плюс Кирів» групове заняття з акваеробіки. Займаються лише жінки. Серед них хмельничанка Анна. Вона навіть не здогадується, який сюрприз готує для неї коханий. Анна Стасенко, поки що. Я полжизня дав армії, служив, давав присягу. Но тебе хочу половину своєї житті віддати. Дівчина не стримує сліз і відповідає – так. Пара познайомилася у соціальних мережах. Разом вони вже півроку. Що Богдан освідчиться саме сьогодні, Анна не чекала. Я просто займалася. І тут ось так. А от чоловік зізнається – варіантів освідчення мав кілька. Я як військовий, я очікував робити пропозицію на військовій частині, на плацу. Але так як в мене Аня займається спортом, вона захотіла сьогодні п'ятої сюди, і я вирішив, що так буде логічніше. Аби підготуватись до цієї події, Богдану знадобилося 2 тижні. В організації допомогли працівники басейну. Підготували фотозону, підготували музичний, світловий супровід, тобто зробили все можливе для того, щоб створити таку гарну, красиву атмосферу, яка допоможе їм запам'ятати цей день на все життя. Найважчим для чоловіка було пронести у басейн костюм, аби дівчина цього не помітила. Військову форму моя дівчина не чіпає ніколи, тому що це військова форма. Я просто ховаю костюм в військову форму, а потім разом з військовою формою я приношу її сюди. Вона не знає, вона не розуміє, а потім я виходжу. Освідчився хлопець на очах у відвідувачів та тренерки. Я вважаю, що це дуже позитивні емоції, бажаю відчути їх в житті кожному і бажаю взаєморозуміння, любові та поваги один до одного. В басейні така подія відбулася вперше, але тут сподіваються, що зможуть поєднати ще не одну пару сердець. Олександра Семенюк, Володимир Паламар, новини міста.
Хмельницька фристайлістка Ольга Полюк завершила свої виступи на зимовій Олімпіаді 2022. Сьогодні вранці вона взяла участь в індивідуальних змаганнях з лижної акробатики, але після двох спроб не змогла подолати кваліфікацію і пройти до фіналу. Ольга Полюк посіла 22-е місце із 24 учасниць, які вийшли на старт. Нагадаємо, в командних змаганнях їй не вдалося виступити, адже одразу в трьох з п'яти спортсменів збірної, які мали б виконувати стрибки, виявили коронавірус. На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що дивитесь нас. На все добре.